Комунальне жахіття по-сумськи. Мешканці будинку 150 по вулиці Герасима Кондратєва живуть на межі можливостей. У них досі немає каналізації та води. Електромережа в аварійному стані. Подробиці у сюжеті. Цей будинок по праву заслуговує на статус аварійного. Він був побудований не один десяток років тому, тож каналізації у ньому немає. Туалет навпроти будинку, на вулиці. Це все люди сюди виливають фекалії, яма забита, там забита. У туалеті немає дверей, помиї та фекалії тут виливають просто на сніг, не дивлячись на те, що у кількох метрах – вхід у дитячий садочок. Мешканці у відчаї звертаються до міської влади. Я прошу пана Лисенка, пожалуйста, нам зробити туалет. У цьому будинку живуть і діти. Відсутність каналізації – не єдина проблема. Всередині дому занедбано усе, за чим має слідкувати ЖЕК. Душа чи ванної кімнати немає, люди миються у тазках. Вода тільки холодна та й тече у одному крані на весь будинок. І той мешканці налаштували самі. Саме ставимо крани, саме раковини міняємо, тому що тут невозможно. Ніхто взагалі ЖЕК до нас не касається. Кухні тут загального користування, одна на кілька квартир. Тарганів самі мешканці витравити не в змозі. Тут їх цілі зграї, вони не ховаючись повзають удень. Вночі ж, розказують господині, на кухню навіть бояться заходити. У коридорі кожного разу, вмикаючи світло, мешканці ризикують власним життям. Стан електричної проводки навіть без експертних висновків не відповідає жодним нормам безпеки. Тріщини йдуть по стелі, стінах і підлозі. Дом тріснув і розлазиться дом. Мешканці благають, аби їх переселили у людські умови, а будинок визнали аварійним, доки не сталося лиха. Ми ж направили запит до обслуговуючої організації та тримаємо ситуацію на контролі. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.